Можна сказати, вступ і звершилося, тому що Україна і всі національні громади, які прив'язані до сьогоднішньої незалежної України, мають унікальну можливість відродити історичну пам'ять про те, що творилося у 30-х, 40-х і в 20-х роках у римо-католицькому житті, у греко-католицькому житті, у православному житті. Це ознаменувалося передовсім від народженням Інституту національної пам'яті, доступом і відкриттям архівних документів про репресії проти духовенства передовсім, які були духовним таким стягом будь-якої порохи, бо, як писав колись Папа Римський в своїй булі, лише типу одна паства, паства і одна паства живе. І я би хотів, щоб перед тим, як ми з вами відкриємо цю чудову виставку про секретні матеріали, ми разом з отцем Мирославом на школі Римо-католицької палатки Дарковому костьолу свого приготування розпочали цей захід з молитви. Слава Ісусу Христу! В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господь з вами і з Духом Твоїм. Просимо з довірою Ісуса Христа, котрий віддав життя за своїх друзів, про спасіння всіх тих людей, які віддали своє життя за віру, за тих полеглих в боротьбі, які віддали своє життя за волю нашої батьківщини, а також інших народів. Молімося за всіх учасників боротьби за незалежність нашої батьківщини та волю інших народів, щоб вони отримали нагороду від нашого батька Отця. Тебе просимо, вислухай нас, Господи. Молімося за наших земляків, полеглих на військових фронтах, які загинули в концтаборах, щоб вони осягнули щастя в небесній батьківщині. Тебе просимо, вислухай нас, Господи. Молімося за наших померлих братів, сестер, щоб вони воскресли до життя у славі. Тебе просимо, вислухай нас, Господи. Молимося до Господа нашого Отця, молитвою, якою нас навчив Ісус Христос. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Просимо Тебе, Господи, змилосердя над Твоїми вірними, котрі віддали своє життя за віру, за своїх братів, щоб вони вічно раділи плодами своєї жертви та надії на Тебе. Через Христа, Господа нашого. Амінь. Дорогі брати і сестри, сьогодні, коли я йшов сюди на цю зустріч, на відкриття цієї вистави, проєкту «Репресована духовність», згадався мені такий, можна недоречно говорити, анекдот, але це, я певна, така правда, ще десь зі шкільних років, як на уроці політінформації вчителька до дітей каже, до учнів своїх: «Діти, на 3-4 всі говоримо, Господа Бога немає». І всі діти в класі за вчителькою повторяють слова: «Господа Бога немає». Потім вчителька каже до дітей: «А тепер, діти, кажемо, Господа Бога немає, і на 3-4 показуємо дулю там догори». Діти знову повторяють за вчителькою: «Господа Бога немає», дулю показують там догори. А один з учнів сидить, руки собі заклав, дивиться на ноги, перебирає, що там. І вчителька до нього каже: «А ти чому не говориш, так як всі діти, Господа Бога немає, і не показуєш дулю вверх?» А учень до неї говорить, до цієї вчительки: «Марія Іванівна,
Якщо Господа Бога немає, то кому ми туди нам добре показуємо? Є речі святі і є вічні цінності, за які люди, віруючі, віддавали своє життя. Вони віддали життя, їх вже немає, але залишаємо сьогодні ми тут на землі, і ми ці цінності в собі плекаємо, стараємося, щоб вони були, і їх розповсюджуємо. І нехай Господь Бог нас благословить, щоб ми були вірними учнями Господніми, і щоб ми не боялися давати свідоцтво своєї віри. Правда, вона завжди сама себе захистить. Якщо інші будуть її нищити, то вона все рівно воскресне. Шановні колеги, я би хотів запросити так само перед відкриттям змісту виставки ще нашого пароха, представника греко-католицької конфесії міста Дрогобича, отця Юра Цукавича. Щось пароха ніде не бачить. Ой, так. Знаєте, є в католицькій церкві святий Жан Віаней, і він колись сказав, що ніколи не розповідайте про Бога людям, поки вас не спитали. Але живіть так, що вас обов'язково спитали. І оті, парадоксально, але оті переслідування церкви, католицької церкви, апостольської церкви, якими багато 20 століття, це, мабуть, одне з найкращих свідоцтв Бога. Чому? Бо якраз, знаєте, бо церква свідчила, а віруючих людей переслідували люди, які так само вірили, що Бог існує. Просто, але якщо він існує, то нам треба рахуватися. І вони таким чином і совість інших намагалися заглушити, і свою совість. Вони просто хотіли, щоб Бога не існувало. Але чим більше вони переслідували, тим більше це, знаєте, показували. Тому парадоксально, але найбільшим свідоцтвом Бога це якраз були переслідувані 20 століття. Того, з ким хотіли боротися, але якого не перемогли. Бо це було свідоцтво, це не було, знаєте, Бога, напевно, неможливо, існування Бога неможливо доказати. Це взагалі-то не якась математична істина. Його можна хіба засвідчити. І цього свідоцтва в 10 столітті було багато. Знаєте, слово мученик, українське слово мученик, воно є перекладом грецького мартірос. А мартірос буквально значення означає свідоцтво. Бо сенс не в тому, щоб постраждати, знаєте, мученство не просто не полягає не просто в якомусь великому терпінні, а мученство якраз є свідоцтвом віри. Людина тим живе, це свідчить, цим ділиться. Існування Бога неможливо доказати, але його можна засвідчити. І до того, знаєте, ми покликані всі разом. Просто кожне століття вимагає іншого виду свідоцтва. Зараз, в нашому світі, бути мучеником – це жити за цінностями. Бути мучеником – це бути інакшим, це не йти на компроміси зі своєю совістю, зі своїм сумлінням. Це, власне, жити так, згідно своєї віри. Знаєте, ми всі покликані саме до такого свідоцтва Бога. Бути самим собою, знаєте, віру виявляти не словами, навіть не якимись зовнішніми фішками, але свою віру якраз виявляти не перше своїм вчинком, своїм життям. Жити так, як ми віруємо. Ось і тому, знаєте, але для того, щоб жити так, варто собі згадувати про цей подвиг, про оце свідоцтво. І тому дякую за запрошення на цю виставку. Щиро дякую. Отже, я би хотів, серед, забігаючи наперед, у нас буде спеціальна коротка така репліка від нашого працівника, власне, про цей проєкт, сказати, що там буде по суті такий факт в тексті, де в 36-му році в Одесі на честь річного ювілея Петра і Павла грав орган. І за описом цього протоколу НКВД-сти, значить, заходять в цей костел в Одесі і фактично разом із керівником хору парафіального, разом із парафіальним духовенством, з усіма, хто були присутні, вивели їх і почали масово арештовувати для подальших допитів. І, власне, дуже знаменито, що сьогодні виставка не тільки має духовне начало, але вона має і таке, знаєте, музичне начало, яке би мало нагадати усім, що духовна пісня, музика, вона є живою, святою. Тому я з приємністю хотів би запросити
академічний професорсько-викладацький колектив Дрогобицького музичного фахового коледжу імені Василя Орлівського. Стараються запилити Україною ці частини. І наступний, наскільки я знаю, буквально через тиждень вони виїжджають на Запоріжжя. Проєкт «Репресована духовність». Сьогодні в громадськості виникає два питання. Чому новоєвичі взялися за його популяризацію в Києві, в Львові, в катедрі, а тепер в Прокопичі. Наступний етап – це Кам'янець, Кам'янець-Подільськ, пізніше Варшава і Краків. І, власне, чому Одеса? Коли В'ятрович зійшов з посади, він не встиг домогтися від одеського зголозевого архіву повного доступу до матеріалу. Також він не встиг домогтися власне розсекречення Римо-католицького фонду, пов'язаного з духовенством, де теж є і всі інші фонди, пов'язані з Українською церквою, конфесією Московського патріархату, конфесією греко-католицькою, яка тоді вже не існувала. Десь приблизно 21
липня до нас зателефонував депутат обласної ради Андрій Долібянок, який курує проектами підтримки культури на території Львівщини, з такою ідеєю обміну різними проектами розсекреченими. Наступний етап – це Львівщина їде в Одесу, в тому числі розсекречені документи греко-католицьких фондів, римо-католицьких духовенства. Другий момент, що ми зав'язали цей проект Львівський історичний музей, Львівський музей історії релігії на чолі з Орестом Мальцем, який курував виставкою в катедральному храмі на площі Римок у Львові. Ми прив'язали сюди Андрія Потічного, який сьогодні очолив власне фонд по розсекреченню оцифруванню допитів духовенства Одеської архідіецезії і очолить проєкт у Львові по оцифруванню. І чому, власне, садиба Франка взялася це? Ну, по-перше, чому тут Друговичі в цьому місці? То, власне, Адам Хлопок тут є присутній, який є співкуратором на чолі засвятки. Цю дзвіницю, каплицю оборонну реконструював друг Івана Франка, парохіянин, відомий інженер, редактор газети на Вістянській місті Друговичі, Адам Леон Солецький. І взагалі, якщо взяти життя Івана Франка, і культуру римокатолицьку, і Дрогобицьку парафіальну громаду, я думаю, що з ним багато до чого пов'язано. Врешті це епоха Івана Франка. І врешті Івана Франка, вже по його смерті, НКВС розстріляло його сина Петра Франка, який був розстріляний за підписа Хрущова. Тобто тема одна, тут немає якихось червоних ліній між етнічних, тому що машина НКВС, особливо в 30-х роках, коли Єжов керував напрямком безпосередньо розстрілю, і сам був пізніше розстріляний, її так звана Єжовщина, вона не мала кордонів. Нищилися абсолютно всі люди, які не підпадали під режим, або просто підпадали під чіткий знаменник за націоналістичну ідею. Розстріляти за націоналістичну ідею. З приємністю до слова запрошую музейного доглядача садиби Франка, аспіранта історичного факультету, Дрогобицького історичного факультету, пана Назара Юрчишина, для того, щоб докладніше зрозуміти значення проведеної роботи. Прошу. Дякую. Оксана Сусокосту. Шановні пані та панове, я маю за честь представити вам виставку «Репресована духовність» тут, в давній межі дзвіниці костелу Святого Варфоломія в місті Дрогобичі. Перед вами 12 стендів, на яких представлені просекречені документи 1920-30-х років у Одеській області, пов'язані з репресіями проти духовенства. Конкретно тут представлені пов'язані з репресіями проти Римо-католицької церкви. Більшовицька влада намагалася всіляко знищити будь-які прояви віри, незалежно від конфесіональної приналежності. І ще з моменту фактичного захоплення влади в 1917 році видавалися декрети, постанови про боротьбу з релігією. Декреті про це 8 листопада, на другий день після захоплення влади 1917 року, оголошувалось про ліквідацію монастирського церковного земельного володіння, згодом про відокремлення церкви від держави і церкви від школи. На 1920-22 роки припадає перший голодомор, голод на території вже зайнятій більшовиками. І прикриваючись мотивами закупівлі хліба для голодаючих, радянська влада починає кампанію з вилучення церковних цінностей, мовляв, возьмемо цінності, переплавимо, закупимо хліб, щоб не годувати голодних. Однак ця кампанія проводилася в такій дискримінаційній формі примусового вилучення, і насправді ці цінності не пішли на закупівлю продовольства для голодуючих, а пішли на виплату боргів більшовиків перед тими, хто їх спонсорував, давав їм гроші на революцію. В 20-30-ті роки починається масовий наступ на церкву християнську, і не тільки на саме Центральній Азії, на ісламські громади, на юдейські громади. Ми, наприклад, в Одеській області бачимо на стендах фото даних костелів, даних храмів, які були збудовані в 19 столітті. На жаль, всі вони були знищені. Це було пов'язано з тим, що радянська влада визнавала цінними пам'ятки, побудовані тільки до 2013 року, до 1770 року.
п'ятого року можна було змінювати внутрішній вигляд, а все, що було зроблено після 1825 року, підлягало знищенню або руйнації. Це саме відбувалося і на території України, зокрема Одеської області. Бачимо також на стендах імена священнослужителів Римсько-католицької церкви, які були репресовані в 30-х роках. Особливо, якщо ви прочитаєте інформацію на стендах, можна помітити, що більшість з них була репресована в 35-му році, пов'язано з справою так званої контрреволюційної католицької організації, до якої за сфабрикованими даними було залучено фактично все духовенство на території Півдня України, Одеської, Миколаївської областей, воно було репресовано, переважна більшість, або заслана в район далекої півночі, на будівництво Біломор-каналу, або в регіон Казахстану, Центральної Азії, частина була розстріляна. Також були закриті храми, які згодом перетворювалися або на склади, або на якісь громадські будівлі, або взагалі знищувалися. На жаль, така була історія. Більшість з тих, кого репресовували, це були за етнічною приналежністю німці або поляки, які жили на півдні України. Поза тим, велика кількість була репресованих також і за так званими національними справами НКВД. Польська справа, фактично половина польського населення тодішньої СРСР була знищена або розстріляна, або заслана. Так само німецька, грецька справа, болгарська. І за такою національною ознакою винищувалися всі, хто потенційно міг бути вороже налаштований до радянської влади, або взагалі не був вороже налаштований, але маховик був такий, що треба залякати населення. Свідчення цього збереглися в документах самих репресивних структур. Довший час ці документи були засекречені, і громадськість могла тільки здогадуватися, чи з свідчень очевидців, чи з сімейних переказів про те, що відбувалося. На щастя, останні декілька років відбувався процес розсекречення архівів колишніх каральних органів Радянського Союзу, і тепер ми можемо на власні очі побачити документи, в яких чітко написано, за що йде розстрілювали, фактично ні за що, просто за те, що вони такими були, в яких кількостях це здійснилося, хто і коли був репресований. Власне, ця виставка присвячена пам'яті цих людей і покликана до реформування української світової громадськості, про репресії, які здійснювалися в 20-30-х роках, зокрема, на території Одеської області, України, Радянського Союзу загалом. А також ми мусимо робити все для того, щоб такі явища в наш час більше ніколи не могли бути повторені, і щоб пам'ять про цих людей зберігалася в наших серцях. Шановні колеги, з приємністю запрошую до слова одного із знаменитих вербичан, який був безпосереднім учасником бойових дій, зокрема проти нашого вічного ворога, який сьогодні дуже гарно це все показує і відроджує, зокрема на прикладі Сталіна. Але ми цим не даємося, тому до слова хотів би запросити секретаря Бобовської ради пана Ореста Каркевича. Слава Україні, секретарі. Знаєте, знову йде мова про репресії, знову про розстріли. І от це насліддя, яке лишив комунізм. Чим більше ти всіх фактів спливає, чим більше твої історії відкривається, тим більше, навіть найбільше, мені здається, прагматикам і цинікам стає зрозуміло, що ті всі дії, важко писати тільки з наукової чи якоїсь прагматичної точки зору. Ти хочеш, не хочеш, починаєш вірити в якесь чисте зло, яким керувалися ті вожді, творячи такі речі, тому що розстріли еліти, розстріли науковців, розстріли катування людей, які крім добра нічого не несли. Це неможливо пояснити нічим іншим, якимось повстанням зла у цьому столітті. І нащадок того зла до цих пір, досі він його осередок там, на сході, в Москві. І він не здається. Він далі наступає на Україну, стягує сили. Білорусі вже повністю під ним. Наш фронт збільшився на 1000 кілометрів. Як би ми не хотіли вірити в те, що все буде добре, реалії такі, що нам наша війна тільки починається. І важкі часи попереду.
Але ми всі повинні концентруватися на таких речах. Я вважаю, що от, відкриття і цей виступ, і перепакування 14 липня, яке ми провели тих жертв каводистів, меморіал австрійський, вони повинні звучати не тільки на громаду, на всю Україну, на весь світ, і концентрувати нашу свідомість навколо таких речей, щоб ми всі розуміли, і особливо молоде покоління мало розуміння, що несе з собою російська культура, так сказати, і чого від неї можна очікувати. Тому дуже дякую, що такі речі проводяться, пане Богдан, щиро дякую. І ми повинні надіємося розповідати. Дякую. Дякую.